Вітаю вас, друзі. Продовжуємо наш діалог із громадою. Продовжуємо відповідати на ваші запитання і спробувати вирішувати ті проблемні моменти, які ви піднімаєте. Починаємо. Марія, підтримує будівництво заводу, нам потрібні робочі місця, людям ніде працювати, пане мер, ви молодець, думаєте за громаду. Дякую. Напевно, має це на увазі можливе будівництво заводу лісопереробного. Олеся, добрий день. Чи планую цього року до Великодня білити бордюри? Дерева дуже гарно було того року, як побілили. Бордюри були білі до кінця літа, точно пам'ятаю. Планується, ну, зважаючи на погодні умови, ще не вдалося, але так чи інакше, думаю, ми зробимо і цього року також. Мені особисто подобається. В переважній більшості населення, чую по відгуках також. Звичайно, будуть різні там думки, різні оцінки, але це нормально. Дмитро, розкажіть більше про деревообробний завод, бо деякі розносять неправду, що завод шкідливий, хоча я вважаю, що це неправда. Розумієте, є речі, які є незалежно від того, що ми вважаємо чи не вважаємо. Я також вважаю, що то не є шкідливо, але на це має дати відповідь спеціальні процедури, визначені законодавством. Є оцінка впливу на довкілля, і вона надає відповіді на всі запитання. Бо не можна вірити на слово будь-кому, чи інвестору, чи міському голові, чи ще будь-кому. На все має бути підтверджуючі документи, висновки, експертизи і інші речі. Зі слів потенційного інвестора планується завод, який буде розпиловувати деревину, а також виготовляти паливні елементи, пилити, брикети. Тобто ніякого плитного виробництва, як дехто тут дійсно розказує, в соцмережах поширюють, приклад брошнева приводять із трубами і так далі, точно не має бути і не може бути. У нас в стратегії записано, що будь-яке виробництво, яке може бути на території громади, це екологічно чисте виробництво. Тобто мінімум забруднень. Тому іншої відповіді у мене зараз немає. Інша відповідь має бути дана в певних процедурах, які передбачені законом. Зокрема, чи стратегічна екологічна оцінка, чи оцінка впливу на довкілля. Михайло, що буде на місці пам'ятника радянським воїнам? Там є захоронення, є відповідь від відповідної організації. Немає жодного підтвердження, що там є якісь захоронення. Ми зверталися і в департамент культури обласної і так далі. І вони не мають такої інформації, чи є там, чи немає. Швидше за все немає. Що там має бути? Ну, я переконаний і хотів би, аби там був пам'ятник нашим захисникам, воїнам. Про це ми говорили ще з покійним Тарасом Лавровим, тоді директором нашої художньої школи. Ми були там на місці і про це говорили. Я думаю, що його мрія має бути втілена. Олександр, влада ніколи не подобалась людям, особливо в Україні, всі хочуть, би для них робили щось, люди, вам ніхто нічого не винен. Якщо що в вашому дворі бардак, то станьте, приберіть. А ви дивитесь у вікно, 2 місяці на грязь, а самі нічого не робите. Оце не запитання, але дякую за вашу позицію, пане Олександр. Там є раціональне зерно. Мар'яна, ми підтримуємо будівництво заводу, якщо воно не шкідливе. Тому, пане мер, якщо хочете будувати, то потрібно дотримуватися екологічної безпеки. Звичайно, перегукується з попереднім завданням. І я зацікавлений, і, напевно, більшість людей в громаді, щоб приходили інвестори, щоб відкривалося виробництво, щоб люди мали роботу, впевненість в завтрашньому дні, не їхали за кордон, не шукали собі, як іншим способом заробити гроші, а мали впевненість, що тут буде виробництво і тут буде робота. І та заявлена кількість робочих місць, яка може бути там декілька сотень, це дуже багато для долини. І я би хотів, аби було тут виробництво. Безумовно, воно має відповідати, і інакше не може бути екологічним вимогам. Я переконаний, що так і буде. Сергій, ні, перепрошую.
Оксана, добрий день. Посприяйте вирішенню питання щодо світла по коридорах в дорослій лікарні по вулиці Гресей. По коридорах темно старшим пенсіонерам. Мені дуже дивно, що це міському голові пишуть. І якщо ви були в лікарні, там на місці обов'язково є керівник закладу до нього. Ми з свого боку, звичайно, звернемось, але такі питання можна вирішувати відповідно зразу на місці. Сергій, добрий день. 4 квітня є сесія міської ради, а також хочу дізнатися, коли будуть наступні і що на них будуть розглядати. Перед кожною сесією йде відповідне розпорядження міського голови. Оголошення є на сайті з порядком денним, з переліком питань. Тому слідкуйте за офіційним сайтом, офіційною сторінкою міської ради, там знайдете відповіді на свої запитання. Що планується розглядати? Дивіться, ми кожного року приймаємо план роботи Ради на відповідний рік. І є рішення, воно є на сайті, ви ознайомтесь з ним. Ну, напевно, кожної сесії є питання, які можуть носитися різними суб'єктами, чи депутатами Ради, чи відповідними структурами, чи громадськими організаціями, вони в цей план не занесені, тому що не можна спрогнозувати в рік наперед, що будемо розглядати. Є обов'язковий набір питань, які ми маємо розглянути. Це програми наші, це прийняття бюджету, це звіти, звіти старост, звіти там голови, заступників, інших структурних підрозділів. Тому це обов'язкові питання, і ми їх включаємо в план роботи. Попри них, ще раз кажу, є ініціатори, за законом суб'єкти подання рішень, там депутати свої проекти подають, громадські організації свої, потенційні інвестори звертаються і так далі. Все це ми відображаємо максимально оперативно і попередньо на сайті міської ради. Тетяна Майборода, чому б не проінформувати громаду, який саме завод деревообробного виробництва планується здійснювати в новому підприємстві? Вже відповім на це питання. Василь, за моєї пам'яті, нові натрій лампи не вкручують світильники вже десь 13-14 року, але зверніть увагу, скільки таких ламп ще досі працюють, не перегоріли, яким вже по 10 років. Це неправильно вкручувати в натрій ліхтарі світлодіодні лампи. Пане Василь, предметно я вас дуже попрошу, зверніться в Комунгосп, там є відповідна служба, яка це робить. Міський голова особисто не ходить, не вкручує там ліхтарі. Ну, можливо, в якості демонстраційної моделі можна буде попробувати, щоб її ви побачили. Але цим предметно займаються фахівці. В нашому комунгоспі зверніться туди своїми побажаннями чи зауваженнями. Я переконаний, вони вас вислухають. І врахують. Мирослав. Хтось писав за сирену, а я знайшов в інтернеті, знайшов чудову сирену за 25 тисяч, є і дешевше знаходиться. Google, пишете купити сирену. Дякую, Мирослав, обов'язково дамо своїм працівникам, вони подивляться за даним посиланням. Мирон, зробіть стару сирену, заберіть стару сирену з будинку культури, встановіть її десь, навіщо купувати нову. Забрала стару сирену, яка не дуже відповідала вимогам. Напевно, ви знаєте, ми її взяли з колишнього кар'єру в умовах, коли почалася війна і не було взагалі ніякої сирени. Це був тимчасовий вихід, тимчасовий такий спосіб оповіщення населення. Мені здається, він був вдалий. Було багато нарікань, це природньо. Ми поправили ситуацію. Ми не хочемо вертатися до старого, такого, який не відповідає вимогам там, сучасності і вимогам, які ставить Державна служба надзвичайних ситуацій. Андрій, по вулиці Грушевського на тротуарах ями, як людям ходити? Дякую, пане Андрій, за запитання. Воно вже звучить не перший раз. Ми цього року вже з вільного залишку коштів, який утворився станом на 1 січня, виділили кошти на ремонт доріг.
Обов'язково ми цього року також і будемо робити якісь тротуари. Зараз мені важко сказати, який саме йде, але максимально будемо старатися, щоб забезпечити прохідність, комфорт людей. Андрій, те саме питання, два рази чомусь. Денис Олександрович, ви не повинні рахувати, до якої години люди ходять, тому що до 00 можна перебувати на вулиці і світло має світитися, після 00 немає потреби, а до 00 є потреба. Дякую за зауваження. Марія Миколаївна, не працюють два ліхтарі над пішохідним переходом, через який ходять люди до АТБ. Світлофорний перехід полагодьте. Значить, я так розумію, йде мова за дорогу Н-10. Вона на балансі служби автомобільних доріг області і відповідно вся інфраструктура, яка забезпечує. Ми звернемося обов'язково до служби автомобільних доріг щодо ремонту даного освітлення пішохідного переходу. Оксана Коваль. Негативний вплив комунікаційних вишок впливає на психічний стан, дає постійну тривогу, пухлини злоякісні, проблеми з зором, катаракта, постійний головний біль та багато інших. Людоньки, читайте в інтернеті, то страшне, нащо нам то треба. Та у нас був зв'язок. Ну, кожен має право так би висловлювати свою думку. Але порада, людоньки, читайте в інтернеті, звучить, м'яко кажучи, далекою від об'єктивності. Будь-яку інформацію, в тому числі з мережі, треба аналізувати. Якщо ви хочете мати об'єктивно, то візьміть декілька джерел і їх проаналізуйте. Я розумію, що можна писати емоційно, але спробуйте хоч трошечки включити якийсь здоровий глузд, мислення і логіку. Максим, біля магазину Дана, що по вулиці Грушевського, 28, невідома автівка влетіла в квітники. В результаті 4 квітники пошкоджено. Прошу знайти винного, а також навести лад. Поліцію пробували звернутися? Найперше, якщо якісь дорожньо-транспортні пригоди стаються, звертається в поліцію. Звичайно, ми наведемо якийсь порядок, є відповідні служби, благоустрою, і ми поправимо. Щодо знайти винних, питання до правоохоронних органів – це їхня функція. Марія просіла на тротуарі Бруківка біля Грушевського, 15. Постійно утворюються калюжі. Звернемо увагу, перекладемо. Данило, зробіть щось з тротуаром по вулиці Грушевського, починаючи від світлофора. Аж до кінця вулиці Грушевського тротуар не освітлений і в ямах. Пропоную встановити світильники на вже існуючі опори, так само, як зробили на облісках. Сподіваюся, ви це вирішите. Я вже відповідав, що до ремонту тротуарів звернемо увагу і на освітлення. Дякую. Олег, сьогодні 6 квітня ранок. В попередньому випуску ви чомусь відповідали, що добре, що забрали ящик під піском, а що тепер скажете? На вулиці мете снігом вже цілими кучу гурами нападало і передають далі сніг. Сьогодні в нас 12 квітня. Дивлюся за вікно, снігу нема. Так була аномалія природня і не тільки в нас. Я бачив фотографії і відео з інших міст і, в принципі, не можна було справитись з таким снігопадом в такі терміни. Тому, але це два дні і сніг зійшов. Ми після снігопаду, ви напевно бачили, максимально прочистили вулиці, прочистили тротуари, наша техніка комунальна виїхала і зробили максимально прохідним те, що могли. Звичайно, зробити біля кожного під'їзду, почистити це дуже важко було. І тут ніякий пісок чи щось інше не могло допомогти. Всі мали якось розуміти, що це є все ж таки стихія. І на неї відреагувати відразу в цілому світі не можуть. Не те, що в нас. Олег, Іван Рожнятовський.
А в цьому місті долина є мер, а то до міської ради по снігу неможливо добратись. Може, то така тактика, щоб люди не могли поскаржитись. Ну, кожен пише те, що в нього в голові. Оксана Винник, я розумію, що сніг випав у квітні, я розумію, що техніка не справляється з великою кількістю, але не розумію, їде бульдозер по дорозі з піднятим ковшем, коли біля 4-5 школи інтернату дорога біля магазину Вітан, дорога. Ну, вже говорив за це. Я переконаний, що всі люди, які об'єктивно оцінюють реальність, розуміли, що відбувається. А ті, хто оцінює по-своєму, ну, мають право на таку оцінку. Сергій, вулиця Грушевського, 28А, не працює стоп з двома фонарями, поремонтуйте. Ці питання, які ви задаєте щодо ремонту та освітлення, ще раз звертаюсь до вас. Найшвидше і найоперативніше звернутися безпосередньо в Комунгосп, комунальне підприємство, яке відповідає за це. Коли ви пишете до нас, ми, звичайно, свого боку відразу, не дочекаючись, там, скажімо, часу, коли будемо записувати відео, звертаємось в Комунгосп, і вони стараються оперативно вирішити, але набагато швидше буде, коли ви безпосередньо туди звернетесь. Марина, по якій причині ігноруєте звернення мешканців, щоб світло по вулиці світило до 24-го, є чітке розпорядження о ваша комендантська година з нуля? Так, безумовно, є розпорядження про комендантську годину. Але кожна громада в себе вирішує, ну, доки буде світити, як буде здійснюватися освітлення і так далі. Зважаючи на війну, на проблеми в енергетиці в громаді, не в громаді, а взагалі в Україні, ми не вмикали вуличне освітлення, пам'ятаєте, коли були обстріли, пошкоджена енергосистема, коли запустили ще додаткові енергоблоки в роботу, стало легше з енергетикою, і ми увімкнули освітлення довше, не тільки в місті, а й в селах нашої громади. На нараді з старостами визначили режим, в який буде працювати. Звичайно, цей час буде, ну, змінюватися в залежності від зміни там світлового дня і так далі. Тому на нині відповідь отака. Рудольф, пропоную поміняти владу на день, я можу попрацювати мером один день. Можна так? Ми, до речі, робили вже такий захід, запрошували. Ну, спочатку оголосили певний конкурс для дітей, для школярів. Вони там відповідали на запитання, розв'язували задачі, і переможець був мером один день. І це дуже добре. Якщо є бажання знову повторити таке, повторимо, беріть участь. Ну, це насправді це цікаво. Олег. Пан Дирів, по якій причині учні Долинського ліцею 1 перестали ходити на навчання? Хто зацікавлений тим, щоб діти не отримували знання? Складається враження, що хтось заінтересований, щоб наше покоління виросло неосвіченим. Дивне запитання. Ліцей номер 1, Віктор Богданович, там директор, один з найдосвідченіших, найповажніших директорів, і мені дивно читати, що щось подібне є. Ви пробували до директора підійти? Мені здається, що те, що ви пишете, не зовсім відповідає дійсності. Андрій, прохання зробити дорожку до джерела в лісі за фабрикою, бо після дощу болото непрохідне, там можна зробити відпочинкову зону, а доріжка буде в цьому комплексі. Дякую, є такі плани. Все? На сьогодні? Так, на сьогодні виявляється все. Я вам дякую за вашу активність. До нових зустрічей!